Якщо вести мову про тепличне господарство, то воно нараховує в нас в області понад 40 теплиць. Це, як на мене, небагато, але це є тією основою, яка дає нам можливість працювати в напрямку будівництва і використання теплиць. Ми знаходимося зараз в нашій теплиці, який довгий час було заплановано вже таке старческе життя, що вона вже не могла функціонувати. Позаминулому році нам допомогли наші німецькі друзі, спонсори, відродити її. Тут працюють в даній теплиці діти весь час. Те, що ви бачите, все зроблено руками дітей під керівництвом Лариси Петрівни Лопухович, вчителя сільськогосподарської праці. Земля дає нам, допустимо, по минулому року, ми зібрали 706 тонн картоплі, 100 тонн столового буряка, 85 тонн моркви, 80 тонн капусти, біля 40 тонн цибулі. Ми маємо біля 500 тонн цукрового буряка, який зданий на переробку. В результаті наші діти мають безплатний цукор в шкільних столових. Я вже не кажу, що ми зібрали десь біля 350 тонн зерна. Я далекий від того, щоб лише вихваляти міліцію. Я маю до неї дуже багато запитань. У мене достатньо серйозні плани її подальшої демократизації, відкритості і реорганізації. Ми чистили і будемо чистити свої ряди від негідників. Між іншим, 600 працівників міліції завдяки діям нашого департаменту внутрішньої безпеки були віддані під кримінальну відповідальність цього року. Єдину зміну, яку я планую, глобальну зміну цього року, яку я планую в Волинському управлінні внутрішніх справ, це те, що у вас має бути свій генерал. І цього року він буде, але визначений законом і традиціями час, в День Незалежності України, отримаєте генерала, я навіть підозрюю, як буде його прізвище. Діями української міліції за попередній рік було зафіксовано понад 1200 посадових осіб, які підозрюються в вчиненні посадових злочинів. Ми заактували матеріали, за якими прокуратура, згідно закону, тільки вона це може зробити, порушила кримінальні справи, із збитками понад 22 мільярди гривень, причому 13 мільярдів повернуто державі. Якщо ви мене спитаєте, чому ж в такому разі всі ці особи не знаходяться в місцях позбавлення волі за ці злочини, то відповіді є декілька. Одна дуже проста, тому що колишній генпрокурор Піскун знаходиться в списку регіонів, а спільні інтереси, як правило, призводять до спільної безвідповідальності. Передсмертна записка пана Кравченка є політичним вироком Кучмі і його поплічникам. І мені здається, після тої записки пан Кучма не має жодного політичного або морального права з'являтися на телеекранах України, а краще б їхав у своє улюблене Подмосков'я, не очікуючи завершення розслідування заяв пана Чечетова.